28 травня 16-річний Богдан Бахтів пішов із дому у місті Марганець. Після зв'язок із хлопцем урвався. Юнак з ростом 1,80 м, середньої статури, мав коротке світло-русяве волосся та блакитні очі. Його обличчя та ніс округлі, виглядає старше своїх років. Богдан був одягнутий у спортивний костюм Adidas світло-сірого кольору, сірі кросівки з червоними вставками та кепку синього кольору. Його опікун каже, що Богдан з дому тікав і раніше та виїжджав до Запоріжжя з метою заробити гроші. Тому прохає жителів Запорізької та Приморських областей звернути особливу увагу на фото, адже хлопець може шукати там роботу. Якщо раптом ви бачили хлопця або маєте будь-яку корисну інформацію про його місце перебування, повідомляйте за телефонами, які ви бачите на ваших екранах, або на гарячу лінію 102.